походження, мій будинок 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 квартир, 11, так. Так, був сюди, потім приліт, як сказали сусіди, в Альсаву, там в балкон пошкодження. Жалюзі порвали, ну його закрутили. Вот, пролетела. Мариночка. А, здесь у нас спальня. Алло. Давай. У соседа я не знаю, что там. Их нету. Слушайте, а я стою между двух стен. Боже, оглох! Там вырвало, и вот осколок лежит, видите? И вот там это вырвано. А угу. Как он пролетел, я вообще не знаю. Значит, пролеты были без 10 час, без 15. Через каждых 15. Хвилин, по-моєму. Я ж з роботи просто. Женщина забрала в больницю. Елла. І ще мужчина тут ранений був, той з собакою наш. Ну, добре, що ми заскочили в підвал. Це взагалі. Вже останнє оце нам витаскало. Воно туди протаскало все. Все там, колір проламало. Попало сюди. І туди пробило. Все. І женщину ранено. І туди все пробило, аж наскось туди. Насквозь. Двері от насквозь. От, двері. І туди аж вилетіло, аж туди вилетіло. Хто знає, куди? От сюди попало. І в туалеті ось у нас. І в туалеті, в бойлер попало. Всі служби ждемо. Прямую в квартиру, там все розбито. Я даже так только открыл, газ перекрыл и кинул вот. Все перегородки, стены. Что там дальше? Ой-ой-ой, внутрь.